Півтонну керовану авіабомбу окупанти скинули на село Нова Полтавка на Донеччині. Поцілили по території приватного сектору. Семеро людей дістали осколкові поранення. Серед потерпілих двоє братів 4 та 7 років. Вони під час удару були на подвір'ї. Ще одну бомбу росіяни скинули на Селидове, пошкодили підприємства, адмінбудівлю та приватні оселі. У Красногорівці травмоване літнє подружжя, ще один поранений в Торецьку. Місто росіяни теж атакували кабом. А вночі окупанти завдали удару і по Харкову. У Київському районі міста зруйновано корпус дитячого табору. Минулося без поранених. А в селі Піски Радьківські внаслідок авіаудару троє поранених. 13-річний хлопчик, вагітна жінка та місцевий чоловік. Там пошкоджено людські хати та автомобілі. На Херсонщині в селі Осокорівка загинув чоловік. Зранку росіяни скинули вибухівку на його автомобіль. Упродовж доби в області поранено 2 людей. Росіяни обстріляли 8 прибережних сіл і обласний центр. Пошкоджено приватні будинки, об'єкт критичної інфраструктури та газопровід. Майже 350 разів за добу били окупанти і по Запорізькій області. Під вогнем опинилися 8 населених пунктів. Ну а на Дніпропетровщині ворог гатив по Нікопольському району із артилерії та дронами камікадзе. Бригади «Азов» та «Буревій» вибили окупантів із деяких позицій у Серебрянському лісі. Про це повідомив заступник комбрига азовців Святослав Паламар. Наступальні дії провели ще у квітні. Внаслідок операції наші військовики змогли просунутися на 1 кілометр в глибину та на 2 кілометри по фронту. Інформацію оприлюднили лише зараз, щоб дати підрозділам закріпитися. Блокують ворога і на агрегатному заводі у Вовчанську. Уже 2 дні окупанти марно намагаються допомогти своїм. За даними Українського центру оборонних стратегій, 30 росіян здалися в полон. Процес підвезення їжі та боєкомплекту неможливий, адже наші бійці активно працюють з артилерії. Також у мережі публікують кадри вуличних боїв за часів Яр. Бійці Кракена тримають оборону в мікрорайоні Новий. Вони маневрують у міській забудові, глушать ворожі дрони мобільними засобами РЕП і знищують противника зі штурмової зброї. Тримають і Білогорівку на Луганщині. Це відео прилюднили десантники 81-ї бригади. Ось такий вигляд має селище вздовж лінії оборони. Десятки одиниць знищеної російської техніки. Відпрацювала по ворогу на Харківщині і 3-я штурмова. Проти загарбників задіяли FPV-дрони, вразили і переносний протитанковий комплекс. Загалом за минулу добу сталося 104 бойові зіткнення. Найгарячіше на Покровському відтинку. Там ворог атакував 40 разів. І тепер інформація про втрати ворога на сьогодні. Ось про що повідомляє наш генеральний штаб. Понад 1000 вояк втратила ворожа армія лише за минулу добу. Загалом за попередні 844 дні повномасштабної війни Сили оборони України вибили з лав вже понад 527 тисяч окупантів. Лише за вчора знищено 18 ворожих броньованих машин, 14 артилерійських систем противника. За час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували в російської армії вже 1104 системи реактивної артилерії і 853 системи ППО. Збили 359 російських літаків, 326 гелікоптерів, понад 11 тисяч безпілотників тактичного рівня і 2296 крилатих ракет, а ще знешкодили 28 кораблів і катерів та 1 субмарину. Української розвідки вночі атакували ворожі військові об'єкти у 3 областях Росії. Йдеться про Білгородську, Воронезьку та Липецьку області. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах. Цілями атаки стали Новолипецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод. Обидвоє Росія використовує у військових цілях. В районі цих об'єктів місцеві мешканці начебто чули звуки вибухів, а також роботу ППО. Відео опублікували у соцмережах. Про повітряну загрозу начебто інформували і губернатори цих областей. Інформація про наслідки атаки наразі уточнюється. Тим часом ЗМІ країни-агресорки повідомляють із посиланням на Міноборони РФ, що нібито було збито 6 безпілотників і пошкоджено лінії електропередач. Російська армія обстріляла дитячий комплекс відпочинку у Харкові вночі.
керованою авіабомбою окупанти зруйнували один із корпусів, і про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, загарбники атакували Борівську громаду. У селі Піски Радьківські поранено 3 людей – хлопець 13 років, чоловік та жінка. Понівечено 4 будинки та автівку швидкою. У Борівській Андріївці пошкоджено приватне домоволодіння і господарчі споруди. Напередодні ворог бив по Ізюмському району, поцілив у приватні будинки. Ситуацію прокоментує Олексій Негубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас. Я вас вітаю. Ну, ми почасти вже наголосили на тому, що відбувалося там протягом останньої доби, зокрема. Якою є ситуація по локалізації наслідків? Що з постраждалими? Вам слово. Ну, так, дійсно, Харків вночі було обстріляно 3 керованими боєприпасами у МБП Д-30. Дійсно, пошкоджено декілька корпусів дитячого табору, фактично, який знаходиться у місті Харкові. На щастя, ніхто не постраждав, однак, знову ж таки, констатуємо факт, що наша цивільна інфраструктура знову знищується і знову знаходиться під ударом там окупаційних військ. Так само обстрілювалася вся прикордонна, скажімо так, територія і по Липецькому напрямку Харківського району, і по Вовчанському напрямку Чугуївського району. Всього було випущено ворогом біля 18 керованих авіабомб. Так само по Куп'янському напрямку ворог обстрілював цивільні наші населені пункти. Зокрема, там так само велися ворогом активні бойові дії, штурмові наступальні дії. На щастя, успіху він там не має, і по Липецькому, до речі, і Вовчанському напрямку так само. Звичайно, що трохи наступальні їх тиск, скажімо так, послабився, тому що наші збройні сили наносять їм досить високого такого там ураження серед живої сили та броньованої техніки, тому він постійно вимушений підтягувати резерви. Крім того, так само, як ви вже зазначили, Борівський напрямок був так само під вогнем, це Ізюмський район, ну і Харківська область так само страждає від лісових, тобто пожеж тут нам, в принципі, погода іде на зустріч, тому їх більшість вже наразі ліквідовано, однак у нас 6,5 тисяч гектарів лісових насаджень були охоплені полум'ям. І так само констатуємо факти, які розслідуються Національною поліцією, нашою обласною прокуратурою, що це цілеспрямовані удари по лісовим масивам з метою саме створення ось таких, тобто пожеж і, знову ж таки, нанесення шкоди і там екосистемі, ну і, звичайно, нашим цивільним населеним, тобто пунктам. Ну, крім того, відновлюємо електропостачання, тому що ворог, знову ж таки, продовжує бити по нашим населеним пунктам області з метою їх повного знеструмлення. Наразі у нас в області біля 50 тисяч абонентів без електропостачання. Однак констатуємо факт, що це більшість саме на прикордонних територіях, де, в принципі, і відновлення досить тобто, ускладнене. Пане Олеже, хочемо запитати вас про Рубіжне. Це село пережило російську окупацію у 2022 році, і після цього там не було взагалі жодної вцілілої хати. Ну і от знову бачимо, що росіяни сунуть на Харківщину, знову Рубіжне під обстрілами. Як село виглядає зараз? Ну, цей населений пункт, як і більше, скажімо так, які були під окупацією, які були на прикордонні, знищені майже повністю. Наразі в цьому населеному пункті продовжує, так би мовити, проживати біля 10 людей, однак вони там проживають не постійно, постійно переїжджають. Приїжджають, повертаються тощо, просто люди слідкують за тим, що залишилося у них і все інше. В цьому населеному пункті немає ані газопостачання, ні водопостачання, ні електропостачання, тому що, знову ж таки, воно постійно знаходилося під обстрілами, і відновлення там цієї критичної інфраструктури фактично неможливо наразі. А нині країна, це не секрет, живе в умовах стабілізаційних відключень, світла. Чи адаптувався бізнес в місті, в області, цивільні до цих умов? Як вдається виходити із ситуації? Пане Олеж, чи чули ви питання щодо адаптації бізнесу до непростих умов? Ну, у нас... Да.
У нас дійсно наразі там область живе і так в обмежених, скажімо так, ресурсах щодо електропостачання. Бізнес, звичайно, там адаптується як може. У нас в пріоритеті знаходиться цивільне населення, звичайно, наша критична інфраструктура, яку ми маємо забезпечувати електропостачанням на 100%, так би мовити. Однак важко бізнесу не лише в обмежених, скажімо так, ресурсах електропостачання, і в тому, що у нас майже по 16 годин цілодобово лунає повітряна тривога. Тому навіть якщо електроенергія є, вони не можуть проводити ритейл, умовно кажучи, торгівлю тощо. Тому постійно комунікуємо із нашими мережевими там і супермаркетами, і іншими торгівельними мережами для того, щоб по максимуму зберегти їх присутність і на території міста Харкова, і Харківської там області. Що ж, дякуємо вам. Говорили про ситуацію в Харкові і в області. Олексій Нігубов, очільник обласної військової адміністрації Харківщини, був з нами. На передовій відбулось понад 700 бойових зіткнень протягом минулого тижня. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов. Російські терористи завдали 19 ракетних та 399 авіаційних ударів. Сили оборони знищили 42 шахеди, 40 ланцетів і 18 ракет різних типів. Так, як я зазначив, будемо говорити про Харківщину так само, адже цей напрямок є один з найгарячіших протягом там останніх тижнів і місяців. Говоримо в контексті звільнення Вовчанська. Там концентруються і досі ворожі війська. Ми буквально там днями говорили з нашими експертами, військовими, які долучались до ефіру, що російські військові ховаються десь ще у вцілілих будівлях міста Вовчанськ. Вони там у напівоточенні чи оточенні, але все ж таки наші оборонці їх звідти вибивають. І, власне, триває звільнення цього населеного пункту. Харківський напрямок є дуже важливим, тому що зараз поговоримо на цю тему з Юрієм Поухом, речником оперативно-тактичного груповання військ Харків. Вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ну, по-перше, до самого Харкова недалеко, да, відносно, але не забуваємо про те, що там досить багато сконцентровано наших військових, лінії оборони є, і про це далі поговоримо, про в цілому оперативну ситуацію в даному регіоні, як ви її оцінюєте станом на тепер? На харківському напрямку тривають бойові дії, тривають атаки російських військ, зокрема у Вовчанську. Там ворог, незважаючи на втрати, далі продовжує кидати у бій підрозділи 138-ї мотострілецької дивізії 6-ї армії Ленінградського військового округу. Загалом протягом минулої доби відбулося 6 бойових зіткнень. Ворог наніс у напрямку наших позицій наших військ 9 авіаційних ударів, 19 ударів дронами камікадзе та здійснив 279 обстрілів. Втрати ворога безповоротні та санітарні склали 175 осіб. Що стосується техніки, на нашій ділянці відповідальності знищеними та пошкодженими ворог втратив 2 знищених автомобілі і 6 пошкоджених та 1 одиницю спеціальної техніки. А де зараз ворог атакує найактивніше? Найактивніше ворог проводить атакувальні дії у населеному пункті Вовчанськ. Так, і у Вовчанську ми бачимо на супутникових знімках, що, по суті, місто руїна. Як вдається там тримати оборону? Ну, насправді, треба віддати належне нашій героїчній піхоті, яка отримує позиції. Справа в тому, що ворог не шкодує боєприпасів, не шкодує авіаційних боєприпасів. Відтак, обстановка досить складна, але контрольована, як кажуть військові. Ну, і щодо динаміки обстрілів з території Білгородської області Російської Федерації, варто розпитати, чи змінилася якось ця активність, відколи стало відомо, що США дозволили завдавати ударів їхнім озброєнням по прикордонній території РФ, адже знаємо, що росіяни практично одразу після цього намагалися практично по всій лінії зіткнення і по кордонню відтягнути свої БК, аеродроми. От що відбувається саме на Харківщині, на покордонні Харківщини? Ну, на Харківщині мешканці Харкова, зокрема, і області відчули суто фізично відсутність обстрілів поки що з С-300. Цих обстрілів масованих вже немає. І це дотично може свідчити про те, що методика ураження цілей за
кордоном між Україною та Росією, вона діє. Що стосується ділянки відповідальності, от у Харків хотів би зазначити, що за минулу добу знищено 33 укриття особового складу ворога, один пункт збереження боєкомплекту та одну пускову установку БПЛА. Це що стосується на того анклаву, який вдалося захопити росіянам. Ми вам дякуємо за те, що долучилися до ефіру, прокоментували ситуацію, так мовити, дізналися інформацію з перших уст. Юрій Пух, речник оперативно-тактичного груповання військ Харків, був з нами. Національний телемарафон «Єдині новини» повертаються в ефір. В ефірі телеканал 1+1. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І в нас вже є Олександр Мосієнко, військовий експерт, з яким ми поговоримо і про військові підсумки саміту миру, і про поточну ситуацію на полі бою. Доброго дня. Доброго дня, пане Олександре. От чи є якісь військові підсумки? От і як ви оцінили проведення цього саміту миру з точки зору наближення того ж миру? Сам саміт дуже важлива подія. Чому? Тому що, я думаю, більше з політичної інформаційної точки зору, менше з військової. Хоча я скажу і про військову, тому що, в принципі, ну, знаєте, зібрати зараз саме під український план і консолідувати велику кількість держав – це насправді важливо. Ми не можемо легковажити політичними обставинами, оскільки вони прямо впливають на військову складову. Немає волі політиків, немає рішень по зброї, відповідно, це впливає на ситуацію на фронті. Тому для консолідації цієї політичної складової, плюс, розумієте, якщо не виходити і не комунікувати публічно, український план, буде план російський, буде план китайський, буде план, я не знаю. Колись, ви знаєте, до смішного доходило минулого року чи навіть раніше, навіть міністр закордонних справ Іраку пропонував Україні, що давайте ми... Так от, щоб цього не було, різних планів зовні, є український, який базується на нормах міжнародного права, справедливого миру. Давайте з нього виходити. Щодо військових. Безумовно, те, що сказала прем'єр-міністрка Італії Мелоні про те, що... Ми змусимо Путіна піти з України, якщо Росія це не зробить добровільно, і він на це не піде. Це важливо, але за словами мають слідувати справи в такій ситуації. Тобто це пакети зброї. Як змусити Путіна піти з України? Звичайно, що комюніке саміту для цього недостатньо. І це не спрацює, як і рішення багатьох генасамблей, які засуджують російську агресію, генасамблеї ООН. Для цього потрібна зброя. І, відповідно, за цим слідують наступні рішення. Я би сказав, що вони були напередодні саміту миру, вони були більше під час саміту Великої Сімки. Саме там Британія оголосила про пакет підтримки 309 мільйонів доларів. Саме там була підписана угода про безпеку зі Сполученими Штатами. Раніше в Франції президент Байден оголосив про пакет підтримки для України на понад 200 мільйонів. Нідерланди так само. І Рамштайн. Якраз відбувався от минулого тижня, це все, ну, у нас було дуже багато подій, дуже насичений порядок денний. Всі вони сказали і констатували, що Україні треба засоби ППО, якомога швидше. Президент Байден сказав, що інші контракти ми зараз не виконуємо, не постачаємо лише перед тим, лише спочатку Україна, а потім інші. Ну і відповідно ось цей трек. І тут президент абсолютно слушно зазначив на прес-конференції після саміту миру про те, що так, зброя надходить, але невчасно і недостатньо. І це, безумовно, має наслідком ситуації на полі бою. Оскільки ми зараз, розумієте, глобально ми бачимо втрати ворога, які є. Очевидно, що втрати вони дуже великі. Але зрозуміло, що поки що Росія ці втрати може поповнювати. Як збільшити для них втрати, щоб вони не могли поповнювати тільки через більшу кількість зброї, її застосування. І от, власне кажучи, про це зараз і йде мова. І тоді можна говорити про те, що і ворог несе втрати, він виснажується, в якийсь момент Україна може локально, тактично перехоплювати ініціативу і діяти. От думаю, що зараз саме довкола цього йшли дискусії, зокрема, що дайте нам більше, дайте нам можливість. Ну і літаки. Це окрема тема з Данії, F-16, які так само обговорювалися. Але це вже обговорювалося, до речі, конкретно під час саміту миру. Тобто літаки ми чекаємо найближчим часом? Саме таке формулювання застосовується. Ну, я вам можу сказати, що міністерка оборони Оленгрен, яка, в принципі, там за різними версіями може стати представником зовнішньої політики і безпеки ЄС, в майбутньому, подивимося, це залежить від рішення Євросоюзу, але, ну, вона сказала, що цього літа будуть нідерландські, це дійсно так, після датських.
Тобто ми розуміємо, що Данія має поставити раніше. І якщо ми до кінця цього року зберемо ескадрилію, бодай 12-14 літаків, які будуть діяти постійно F-16, це вже було б дуже непогано. Ну і давайте нагадаємо, що Данія дозволила своїми літаками F-16 вершати цілі за межами України. Так. Так, абсолютно. Немає дозволу тільки від Бельгії, решта немає заперечень, і немає заперечень у розробника, що дуже важливо, у Сполучених Штатів. Є по Бельгії, але я чомусь так думаю, що десь вони, можливо, на якомусь етапі це рішення переглянуть в нашу користь. Цікава заява від генсека НАТО прозвучала Єнса Столтенберга про те, що НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї та приведення її у стан бойової готовності. Зазвичай НАТО, ну ми так звикли бачити чиновників натівських за два останні роки, що вони такими заявами, ну, рішучими, я би назвав, особливо нещедрі. А от з чим ви пов'язуєте те, що Столтенберг вийшов з такою заявою? Ну, йому залишилось, мабуть, недовго на посаді, він це розуміє, тому що Вашингтонський саміт і буде переобрання, ймовірно, буде Марк Рюте, прем'єр Нідерландів, ну, побачимо, дочекаємося. Тобто, от, все-таки там його конкурент Клаус Йоханніс, президент Румунії, він не дотягує. Тобто, це якісь такі особисті мотиви, це не є. Ні, ну, він просто, чому я акцентую на цьому увагу, що він може собі більше, дозволити. Да, він може сказати вже більше, тобто, він вже не обмежений. Ну, фактично, там йому перебувати місяць-півтора на посаді, ви розумієте, тобто, він і так уже пролонгував. Добре, а крім цього політичного виборчого підтексту, який військовий в цьому підтексті? Є військовий підтекст, тому що дійсно, активність, подивіться, про це менше говорять, і ні США, ні Франція не робила таких гучних заяв, як Росія робить. Але Франція провела навчання застосування ядерної зброї, Сполучені Штати проводять, Сполучені Штати розробляють і проводять експерименти над Мінутменом, це знаменита американська боєголовка, а вони проводили навчання із імітації стрільб з Балтійського моря, так само американські бомбардувальники тактичної ядерної зброї. Вони все контролюють, вони працюють. І я думаю, що зараз, можливо, НАТО наближається до моменту, коли вони можуть розглянути запит Польщі про nuclear sharing, механізм, який є між країнами НАТО, коли можна американську ядерну зброю, ну, переважно американську, розміщувати на території країн НАТО, інших, ніж де вони розміщені. Польща виступала з цією ідеєю. Якщо вони розмістять, то дійсно це буде чітка відповідь і дії на російські ось ці заходи по розміщенню ядерної зброї в Білорусі. Росія відкрила скриньку Пандори, вони порушили баланс, який існує, вони змістили рубіж протистояння ядерного, ну, відповідно, Захід буде реагувати. О, пане Олександре, це, до речі, цікава історія. Ви згадали про імітацію пусків по ядерних об'єктах Росії з боку НАТО в Балтійському морі. Так. Ми про це також говорили минулого тижня з оглядачем Центру демократичних ініціатив імені Ілька Кучерєва Тарасом Жовтенком. Він теж це зауважував. А чому тоді в публічний простір потрапляє інформація саме про якусь ядерну риторику з боку Росії, а партнери наші і Захід, от ті кроки, які вони роблять по стримуванню Росії, от саме в ядерному контексті, це в публічний простір так дуже рідко потрапляє. Це б, в принципі, заспокоювало б людей, напевно. Вони знали б, що вони захищені, але чомусь ми про ядерну риторику тільки від росіян чуємо. Ну, тут є різні мотиви. Ти розумієте, перший мотив – це все-таки вони думають, що не треба підігрівати ескалацію, що зайві повідомлення про це в ЗМІ дасть пас російській пропаганді говорити про те, що от уже готові це, бачите, вони вже говорять і так далі. Друге, є ще один політичний мотив. Я не думаю, що, і мені здається, що окремі європейські лідери попросили не акцентувати інформаційну увагу на цьому під час виборів до Європарламенту. Тому що, ну ви знаєте, наприклад, альтернатива для Німеччини, партія, яка вийшла, коли виступав президент України в Бундестазі з лівими, ну альтернатива вийшла і ліві. Ну от, проявили таку неповагу. Вони ж сказали, що ми не хочемо слухати людину в камуфляжі, значить, в мілітарі формі і так далі. Не треба нам ідею війни тут поширювати в Європі. І мені здається, що якраз для того, щоб не підігрівати оці настрої, що такі, знаєте, що могли бути використані різними цими рухами, про те, що дивіться, Європу зараз втягнуть у війну проти Росії, було вирішено десь проводити ці заходи, але інформаційно менше приділити уваги. Зрештою, не применшує значимість цих заходів. Головне, що ці заходи є. Це ж головніше в цьому питанні. Те, що вже не повідомили, ну це вже інше.
Пане Олександре, обговорюючи з вами майбутнє появи літаків F-16, ви припустили, що ми побачимо і відчуємо, що вони вже є в нашому небі по точкових і потужних ударах по окупованому Криму, по військових об'єктах, зокрема, можливо, там по Донбасу. Якщо говорити про Крим, ми навіть минулого тижня, здається, обговорювали одну велику статтю закордонних ЗМІ, зараз не пригадаю видання, яка говорить про те, що взагалі смерть Путіна захована в Криму. Знаєте, як у чахлика невмирущого, вона була в голці там в яйці. От Крим – це ключ з одного боку, але з іншого боку, от буквально сьогодні з'явилось повідомлення, що наповно вже запрацювала логістика між окупованим Кримом і Росією, працює вже залізниця, яка скорочує відстань потрібну для того, щоб постачати ту ж саму зброю на 300 кілометрів. Чи це не означає, що Крим не стає вже таким вирішенням питанням в цій війні? Звільнення Криму. Він стає, він все одно залишається. Такою, ну, розумієте, для Росії це, звичайно, крах, тому що, ну, що таке Севастополь, город руської слави, ви знаєте, що це в пропаганді російській. Це, ну, дорівнює Москві, не менше, треба розуміти. Тому, звичайно, це був би великий крах. І в будь-якому випадку для нас це було б надзвичайно велике досягнення, тому що там я впевнений, що на фінальній стадії операції ми побачили там і американський десант, і, можливо, інші, які би потім вийшли з прапорами і сказали, як ми вам допомогли звільнити і ми всі переможці. Да, ну, вона була б більш символічна, але вона могла би бути. А от, власне кажучи, тому це, ну, і для нас це колосальний успіх, ну і виклик. Так само, чому виклик, я кажу, тому що будь-яка деокупація території, яка тривалий час в окупації, це виклик. І гуманітарний, і соціально-економічний так само. Тобто, ну і позитив, тому що ми звільняємо наші території. Великий позитив. І відповідно, що безумовно це змінює дуже багато. Це змінює геополітичний ландшафт, це, я думаю, що призвело би, якщо б Путін там не помер, то до краху його режиму. Не виключаю, що це призвело б до якихось дій, в тому числі там інших, і застосування тактичної ядерної зброї, ми цього теж не можемо виключати так само. Тому це все одно такий, знаєте, епіцентр в цій війні. Разом з тим, просто питання логістики – це окремо. А воно дійсно є, воно постало. Росія дійсно будувала залізницю. На жаль, не було таких у нас спроможностей для того, щоб їм завадити. Взагалі, залізниця – це така річ, яка дуже проблемна в тому сенсі, що а навіть якщо зруйнувати якусь ділянку, вона відновлюється за день-два. Ну, за три. Ну, залежно від того, який рівень пошкоджень. А давайте, на 300 кілометрів. Давайте нашим глядачам покажемо мапу Deep State. Я її готував якраз для того, щоб обговорити повідомлення Інституту вивчення війни про активізацію росіян на кордоні Запорізько-Донецьких областей. А залізниця, вона якраз проходить набагато нижче, там по узбережжю Азовського моря. На жаль, тут не змогли її захопити. А от, пане Олександре, в зв'язку з цим, у мене запитання. Інститут вивчення війни повідомляє, що там в районі Великої Новосілки, Старомайорську, де йде межа Запорізької і Донецької областей, де багато по центру скупчення російських військ, що там росіяни намагаються чи будуть намагатися, ну, робити штурми. І чи не пов'язано це з функціонуванням цієї залізниці? Вони таким чином хочуть відтиснути лінію фронту, щоб ми по ній там раптом хаймарсами не били? Це давно прогнозована дія, і ми, здається, з вами її обговорювали. Справа в тому, що ворог від початку розглядав плани активізації з північної точки крайньої на Харківщині. Ви можете на карті прямо. Да, я можу показати вам. Одна активізація мала бути на Харківщині на півночі. Це вище, так. Інша, да, інша активізація, вона мала бути якраз Вугледар, і отут Велика Новосілка. Чому? Тому що з Вугледару це, в принципі, вогневий контроль Волновахи, як великого залізничного вузла, який йде фактично далі на Донецьк, зокрема, і звідти здійснюється залізничне сполучення серед іншого. Тому для того, щоб розтягти лінію оборони українських військ, задіювалося угруповання російських військ на Харківщині і на півдні. Єдине, що на Харківщині вони почали раніше операцію, ніж планували, оскільки боялися, що Україна отримає більше підтримки. Більше зброї, так і сталося. Тепер вони почали діяти на півдні. Тут вони діяли раніше, на південь від Курахового, завжди намагалися зайти в тил українському угрупуванню в районі Вугледару. Не вдалося. Вугледар стоїть і тримається дуже потужно, незважаючи на всі атаки ворога. Тому вони змістилися західніше і почали штурм з тих позицій. Це для нас був, зараз це Времіївський напрямок, він був Бердянський напрямок під час наступу українських військ у 23-му році. Зараз вони йдуть і там рухаються на Старомайорське, далі намагаються вирівняти лінію фронту і таким чином відтискати наше угрупування. Плюс треба розуміти, що це можуть бути дії
В намірі розширити фактично фланги, ви бачите, що з Курахового, один із Великої Новосілки, рухатися фактично або можуть бути і до дороги, або можуть бути дії, пов'язані з тим, що вони таким чином хочуть блокувати якраз наше забезпечення. Пане Олександре, а от в Deep State, ну, так, пояснити, так, це червоне, це тимчасово окуповані території, а зеленим якраз позначені те, що в ході минулорічного контрнаступу нашим військам вдалося в росіян відвоювати. Так. І от там великий цей шмат такого зелений, який відвоювали у росіян минулого року в ході контрнаступу, і росіяни туди намагаються повернутися. Так. А це для них перевага, чи навпаки, ні? Чи встигли ми вже, як ви думаєте, там закріпитися, побудувати якісь оборонні споруди? Ну, там наше угруповання тримається, і воно трималося від початку, це не перші спроби. Просто розумієте, що спочатку були намагання йти на Вугледар, ну, Вугледар вони не можуть пройти, тут висоти контролюються нашими військами. Пробують сюди рухатися, в районі Старомайорського. Відповідно, ці наміри можуть свідчити про те, що вони, скоріш за все, я думаю, навряд чи вдадуться до того, щоб рухатися далеко на північ, тому що у них утворюються доволі такі серйозні пустоти тут. Будуть рухатися, ймовірно, на з'єднання з угрупуванням в районі Курахового. Тобто вони будуть намагатися виходити на блокування Вугледару. Скажіть, все, все так саме такі наміри тут є, але, ну, скажімо так, рівень атак дійсно посилився за попередніх 3-4 дні. Були певні тактичні успіхи у ворога ще раніше. Ну, в принципі, враховуючи те, що такі дії ворога, вони десь прогнозовані були, читалися, я думаю, нашим командуванням дається стримувати. Ну, це так, ілюстративна мапа. Це ілюстративно, треба розуміти загалом, що вони теж, тобто російські війська, вони шукають для себе рішення. Бачите, що вони діють, і може здатися, що це загальний задум і стратегія, десь воно так і є. А потім вони починають діяти, ну, от як, знаєте, планувальники сидять в генштабі, слухає, давай спробуємо тут. Ну, давай, а раптом там у них слабка оборона, ми прорвемося. Ну, давайте пробувати. Це через те, що загальний план, він не працює від початку. Тобто, загальний побачили, на Харківщині ж мала бути інша ситуація, не спрацювала. Як будемо діяти? Давайте попробуємо на Куп'янському. На Куп'янському трошки пройшли, зупинили, відбили. Не працює. Давайте Часів'яр. Часів'яр теж пробуємо, все, не можемо ніяк. Покровський напрямок нібито виходить, але теж не те. Давайте ще звідти спробуємо. І тоді, ну, просто от намагаються таким чином, думають, а раптом тут, ну, і знову ж таки, це, знаєте, така оперативно-штабна гра між їхнім генштабом і нашим. Хто кого переграє в передислокації військ, розгадування намірів противника, його дій і так далі. І глобально вони нас просто намагаються витискати, витискати, вони хочуть нас змусити все-таки відходити на Донеччині. Зрозуміло, з реалізацією тих завдань, які вони ставлять для себе, захоплення всієї області. А наскільки росіян відволікають наші удари в тил Росії? А це дуже хороша історія, тому що я думаю, що якщо ми говоримо про російське суспільство, про людей там, то тільки це їх може, скажімо так, дещо надоумити, що взагалі-то війна йде. І що взагалі-то ви бачите, що вона може нести. Тому що якщо їм цього не показати, дуже важко, розумієте, вони так, вони слідкують за фронтом, вони там все, але всюди Росія перемагає в телевізорі, якщо в них подивитися. І, в принципі, все добре, ну так що, а ті, хто говорить, що ні, так це неправда, ви там нам неправду розповідаєте. І тому удари якраз, по-перше, вони мають військову мету. Мені взагалі подобається, що український вибір ударів для українських дронів, наших засобів, а всіх ураження, вони спрямовані на військові об'єкти. Або на об'єкти, які забезпечують ВПК. А як же бути з цими повідомленнями, що в Липецьку на тракторний завод або металургійний комбінат влучили дрони? Ну так, а металургійний комбінат і тракторний завод, вони залучені для потреб російської оборонки. Абсолютно, вони виробляють для російського ВПК, зараз працюють, вони залучаються, тому це абсолютно нормально. І, власне кажучи, ось ці удари по таких об'єктах, вони, мені здається, є і правильними, бо вони несуть певну і практичну роль, складову, і символічну. Тому що, якщо хтось думає, що удари по Москві, навіть великій кількості, щось би сильно трансформували, ні. Нам треба концентруватися на ударах по таких цілях, а вони мають, і практичні, і, ну, люди йдуть на роботу, або хтось там думає, ну нічого собі, тут дрони летять і б'ють по об'єктах, що взагалі відбувається. І вони вже починають тоді щось усвідомлювати. Ви бачите, у них там навіть була ця соціальна кампанія білгородців, так, що от, мол, решта Росії, почуйте нас, ми тут під обстрілами. Тобто в Білгороді вже ходять на роботу все ж таки під звуки. Я не думаю, що решта Росії їх почує. Не почує, так. Я думаю, якщо до них не прилетить, не почує, навіть не треба думати. Пане Олександре, наостанок.
запитання такого нашого локального масштабу відбулася в Одесі. Відбувся міжнародний форум з безпеки в Чорноморському регіоні, Black Sea Security Forum. І там представили український морський дрон «Сталкер 5.0». Чи чули ви про такий дрон? Про цю новину чув. Чи вже використовували його в бойових умовах? Ви знаєте, поки що нічого не можу сказати, тому що досконало не володію цим питанням. Я бачив цю новину, я бачив, що його представили. На вигляд дійсно справляє враження. Про застосування я точно не чув, бойове, принаймні мені невідомо. Можливо, воно і було, але поки що про це не повідомляють. От. А детальніше, звичайно, можна буде сказати з часом, коли... Але ми вже говоримо про конкуренцію морських дронів у виробництві. А вона буде неодмінна, це ж добре. Ну, є на це попит, розумієте, видно, що це основний вид озброєння, який топить російські кораблі зараз. Ну, один із основних, скажімо так, тому що іноді це є ракети. Тому, звичайно, попит буде. Взагалі, буде попит із України, я думаю, з часом ці програми, ці виробники, вони зможуть її експортувати. Бачите, до 2027 року США хоче закрити і захистити Тайвань надводними дронами. Ну, до речі. І підводними. Це стратегія їхня. Тому я думаю, що попит на такий вид озброєння буде. Але і конкуренція там теж є. Треба готуватися. Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру 1+1. Вночі з 16 на 17 червня у Румунії потрапив у ДТП автобус із 57 громадянами України, серед яких були 42 дітей. За інформацією Міністерства надзвичайних ситуацій Румунії, аварія сталася на залізничному переїзді в місцевості Торі-Верде-Міхай-Вітязу повіт Констанца о 3:30 ночі. Автобус із українцями зіткнувся з вантажівкою. 15 осіб отримали медичну допомогу на місці. Четверо осіб, з яких двоє дітей, госпіталізували в лікарню. 49 осіб не потребували госпіталізації та були розміщені в спортивному залі міста Невода та забезпечені усім необхідним. Посольство України в Румунії негайно після ДТП перебувало на постійному зв'язку з румунським міністерством надзвичайних ситуацій, поліцією та лікарями. Українські консули та румунські рятувальники надали всю необхідну допомогу. Станом на зараз усі постраждалі після медичного огляду та допомоги були доставлені в спортзал міста Невода, де всі разом дочекалися іншого автобуса та продовжили поїздку. Ми вдячні румунським службам порятунку за співпрацю та оперативне реагування. Бажаємо групі українців безпечної подальшої подорожі.